Привіт! Сьогодні буде дуже цікаво, адже ми з Максом знімаємось для глянцю. Скоро будемо на обкладинці. Макс уже готується, хоче мати бездоганний вигляд. Який гарнюня. Це було не дуже чемно, Макс. Сподіваюсь, цього ніхто не бачив. Підготовка у самому розпалі. О, Макс уже на місці. Такий стильний. Не дивно, адже то я вибирав йому прикид. Так, без допомоги тут не обійтись. Дякую. О, камера. Обожнюю позувати. Може, мені треба носик припудрити? Ні? Гаразд. Ех, у мене аж ностальгія за зйомками у кіно. Макс, посміхайся. Так, я тебе теж люблю, друже. Ну що там, можна подивитись? Угу. Здається, я там очі заплющив. Може, знімемо ще раз? Дякую. Так, бути фотомоделлю – справа не з легких. До речі, прем'єра мого фільму «Фокстер і Макс» уже зовсім скоро. Ви прийдете? Я буду дуже чекати. Пахне смачненько. Що це? Так, фотосесія – це весело. Дякую за круто проведений час, друже. І до зустрічі з 19 вересня у кіно. Не прогав пригоди.